У День Святої Покрови Пресвятої Богородиці Україна відзначає День захисника Вітчизни. Про те, як вітали героїв, і не тільки сьогодні, йтиме мова у часі, більше в анонсі. Вітаю вас! Зізнання бійців АТО, вітання зі Сходу, покладання квітів, вшанування пам'яті, виставка спецтехніки, помічники захисників, зухвалий напад, пограбування серед білого дня, шкільне харчування, вирішення проблеми. За 2,5 роки у проведенні чи забезпеченні АТО взяли участь близько 280 тисяч українців, 2533 військових загинули. Про це 14 жовтня під час урочистої присяги курсантів у День захисника України заявив президент Петро Порошенко. За його словами, 266 тисяч отримали статус учасника бойових дій. Також Порошенко додав, що у 2016 році контракт на службу у Збройних силах України підписали понад 57 тисяч українських добровольців. Із тих, хто вже відслужив та повернувся додому, створено оперативний резерв першої черги у складі майже 100 тисяч військових. Вже проведено вперше в історії нашої держави навчання за участі резервістів. Також у військових частинах, за словами президента, службу проходять близько 10 тисяч жінок. Понад 10 тисяч військових відзначені державними нагородами, 33 фронтовики отримали звання Героя України. Далі пропонуємо послухати зворушливі зізнання героїв України, бійців Закарпатської окремої гірсько-піхотної бригади, що зараз боронять наш мир і спокій на Сході. В наступному відео ви не побачите танків, що стріляють, військових маневрів, залпів, гармат, і не почуєте жодного пострілу. Пряма мова бійців АТО, чому вони наважилися піти на такий відважний крок і чому вони зараз не вдома. Ти мене знаєш. Я аспірантом був, викладав тобі супромат в універі. Машину твою лагодив і мене на СТО. А той новенький будинок зводив я. В обід ми бачили шкав'ярні біля офісу. Срочку служили разом. Пам'ятаєш навчальний танковий? На дискотеці колись ти з такою рудою дівчиною був. У бабусі в селі влітку, ставок, в мене велосипед був. Здається, наші мами ходять до одного храму. Садочка дітей забирали. У тебе донька, у мене син. Наша військова частина поруч з твоїм домом. Ти знаєш мене. Ми завжди знали один одного. Коли почалася війна, моє життя змінилось. Наше життя. Життя країни. Я відчув, зрозумів. Хоча ні, я завжди знав. Знав, що я захисник. Тому я тут, на фронті, на війні. Я тут. Я тут для того, щоб не пустити всю эту заразу в свой дом. Я тут, тому що це справа честі. Тому що війна. Тому що я тут потрібний, тому що я можу. Я тут, тому що хочеться миру. Я тут, бо я потрібний тут. Я хочу миру. Я хочу для них миру. Для себе, для сина, для своєї сім'ї. Дома в мене дівчина та мама. Я тут, тому що інакше я не можу. Також я за свою сім'ю, за своїх дітей, за батьків. Я хочу бачити, як моя дитина зростає в мирі. Україна – мій дом. Я вважаю, що я їй зараз тут потрібен. Я тут, бо я захищаю своє рідне. Я тут, тому що ми потрібні тут. Вони прийшли к нам в дом розрушити наш дом, нашу ідею, нашу життя. Я воїн, тому я тут. Я вмію воювати. Україна в небезпеці. Я патріот, тому я тут. Я тут за людську гідність. Я тут, бо я людина. Я захисник, я тут, тому що я небайдужий. Я тут за людську гідність, я тут за своє. Жінка чекає, дитина. Я офіцер, я професіонал, я воїн. Саме тому я тут. Я тут, тому що я не хочу, щоб вони були в мене під домом. Я тут, щоб зупинити пустоту. Я український офіцер. Захищаю свою батьківщину. Де мені бути, як не тут? Я тут, бо інші не змогли. Я тут, тому що я чоловік.
Я український військовий. Де я ще маю бути? Я тут тому, що хто, якщо не ми? Я тут, бо я українець. Державні лідери багато чого обіцяли українцям, яких мобілізували на війну. Серед гарантій – реабілітація, пільгове забезпечення та виділення земельних наділів або вирішення житлових проблем. Чи виконує держава принаймні ці обіцянки, ми запитали у одного із воїнів АТО. Пільги, які обіцяла держава, то вона так зробила. За землю я дістав, а медичне і санаторне лікування поки що це барахлить. Тому що я вже прийшов, реабілітацію прийшов, а санаторне лікування ще ніяк нема. Путівок, скільки разів не захожу, путівок немає і не знати, коли це будуть. Районна рада це, що зробили, це зробили. Землю виділили, земля моя йде на стадії оформлення. Станом на 11 жовтня 2016 року, за інформацією, що надійшла від відомчих комісій щодо надання статусу учасника бойових дій особам, які приймали участь у проведенні антитерористичної операції, статус учасника бойових дій надано 266 593 особам. В Ужгороді на пагорбі Слави вшанували пам'ять полеглих героїв у День захисника України. Здійснивши ходу містом у колоні, її учасники відтак на пагорбі Слави поклали квіти до вічного вогню. Присутні вшанували героїв хвилиною мовчання та воєнним салютом. Без урочистих церемоній, а тільки тихою колоною з українськими прапорами на пагорб Слави в День захисника України прийшли декілька десятків учасників АТО. Вони тут, аби віддати шану загиблим побратимам, які ціною власного життя боролись за незалежність України. Сьогодні ми тут зібралися для вшанування пам'яті загиблих у російсько-українській війні, яка триває вже третій рік. На щастя, вже другий рік введене свято Дня захисника України, саме України. І не випадково це і на церковне свято Пресвятої Богородиці Покрови, і на День українського козацтва. Не забули й про буденні проблеми, адже навіть ціною власного життя сьогодні влада не надто приділяє увагу військовим, кажуть самі учасники АТО. Ті категорії військовослужбовців, бивших не буває, які мобілізувалися, які демобілізувалися, залишатися тут, на лінії фронту, тут, в тилу, тому що тут також елемент бойових дій, мирних, дуже великий. Всі ви бачите, куди не піди, там проблема. Фраза «я атошник» вже майже ніде не сприймається. І тому вам, які знаходяться тут в тилу, також випадає така велика доля вести тут бойові дії, мирні бойові дії. Опісля спілкування всі присутні зібрались біля могил своїх побратимів та, провівши молебень, поклали квіти і запалили свічки. Закінчили церемонію виконанням гімну України. Полеглому в російсько-українській війні Миколі Будзу відкрили у Чорнотисові на Виноградівщині меморіальну дошку. Право урочисто відкрити меморіальну дошку пам'яті загиблого на будівлі сільської ради надали племінникам, після чого священнослужителі прочитали молитву та освятили пам'ятний знак. Окрім того, у честь героя перейменували вулицю у селі Чорнотисово. Тячівщина закупила для бійців 128-ї гірсько-піхотної бригади «Опель Фронтера», а також десятки тонн гуманітарних вантажів та одиниць техніки для захисників доставили на передову та в зону АТО. Чергову допомогу отримав 4-й механізований батальйон 128-ї Закарпатської бригади. Позашляховик придбали за сприяння приватних підприємців, лісомисливських господарств, установ, організацій району та всіх небайдужих. Відзначили День захисника України і на Хущині. У районному будинку культури зібралися військові, бійці АТО, керівництво краю та громадськість. Захисникам вітчизни вручили відзнаки та подарували святковий концерт за участі талановитої молоді. В Ужгороді на Народній до Дня захисника України виставили на огляд спецтехніку. Тут і спецавтомобілі прикордонників, поліції, рятувальників, машини спецзв'язку, БТР.
Є експозиції зброї і військової амуніції. Зазвичай на площі Народній перед обласною державною адміністрацією ужгородці та гості міста кожного дня можуть побачити безліч автомобілів. Однак вже другий рік поспіль в день відзначення Дня захисника України площа стає плацдармом для оглядової виставки військової техніки, зброї та амуніції. Взагалі людям є багато чого розказати про армію, ну і в тому числі і про прикордонну службу. З суспільством завжди повинен бути діалог. Люди повинні знати армію, армія повинна знати людей. І в цьому плані свято, воно як такий захід, дуже позитивне. Для глядачів були представлені як легкові автомобілі, якими користується Національна поліція, так і важка військова техніка, така як БТР. Два мотори газоновські там, і воно плаваючий, башений, він може навіть плавати на воді. Там спеціально є функції допоміжні, які включаються, і він плаває. Побачити та зробити пам'ятне фото ужгородці та гості міста приходять разом із своїми дітьми. Кажуть, для них такий захід – хороший приклад показати підростаючому поколінню, що таке патріотизм та військовий обов'язок. Враження чудове, тому що треба нашій молоді, як кажуть, прививати любов до батьківщини, щоб дитина вже з дитинства знала техніку і кого треба захищати. Якщо ми будемо це прививати з дитинства, тоді кожен буде вже з дитинства мати в собі, знати, що таке вітчизна, що таке Україна, що таке столиця і хто такий військовослужбовець. Да, нехай дивляться, що в нас є. Нові враження. Тривала виставка впродовж усього дня, під час якої кожен охочий зміг не тільки дивитись, але й посидіти за кермом автомобіля або ж в кабіні бронетранспортера, а також потримати в руках зброю. На КПП «Малі Селманці» затримали митника, що вимагав 1600 євро. Правоохоронці опублікували офіційну версію того, що відбувалося на контрольно-пропускному пункті. За попередніми даними, 42-річний митник, старший держінспектор посту, організував злочинну схему по імпорту цінностей без сплати обов'язкових платежів. Звісно ж, за хабар. У рамках слідства оперативники задокументували вимагання 1600 євро хабара із учасника бойових дій за надання його послуг та одержання ним коштів. А 12 жовтня старшого інспектора митного посту затримали. На території міжнародного пункту пропуску він одержав від учасника АТО хабар у розмірі 1100 євро. За цим фактом військова прокуратура Західного регіону України відкрила кримінальне провадження. Хабарника затримали. Оперативники перевіряють причетність інших працівників митниці до корупційної діяльності. Йдеться у повідомленні Департаменту захисту економіки Національної поліції України. На Закарпатті затримали подружжя хабарників. Директорка вимагала $500 за вступ. Чоловік був посередником. 13 жовтня оперативники управління захисту економіки у Закарпатській області спільно зі слідчими обласної поліції затримали подружжя корупціонерів. Так, жінка-директор за вступ до навчального закладу вимагала $500 США. У якості посередника виступав викладач коледжу, її чоловік. При такому корупційному дуеті гроші залишалися у родині. Затримали її поплічника на АЗС під час одержання неправомірної вигоди. Відкрито кримінальне провадження. Подружжю загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років із позбавленням права обіймати певні посади і з конфіскацією майна, повідомляють у Департаменті захисту економіки Національної поліції України. В Ужгороді накрили 7 гральних закладів. У рамках кримінального провадження, що розпочала Ужгородська місцева прокуратура, зараз масово проводять обшуки, вилучають грошові кошти, комп'ютери та іншу техніку. Встановлюють осіб, причетних до грального бізнесу. У вказаних закладах вилучили готівки на суму понад 50 тисяч гривень. Як пізніше повідомили у прес-службі Головного управління Нацполіції у Закарпатській області, припинили свою роботу ігрові заклади на вулицях Собранецький, Минайський, Капушанський, Корзо, Феденця, Гагаріна та у готелі «Закарпаття». Працівники поліції вилучили 65 одиниць техніки та близько 60 тисяч гривень готівкою. Відібрали сумку і жорстоко побили. У Мукачеві вранці 12 жовтня зухвало напали на 43-річну місцеву жительку. І це посеред білого дня. Наразі постраждала перебуває у травматологічному відділенні Мукачівської ЦРЛ. Детальніше – Євгеній Пасічник. 12 жовтня близько 5 години ранку мукачівка пані Надія вирушила зі свого власного будинку на роботу. Ідучи цією вулицею, вона помітила двох чоловіків, які, наблизившись до неї, нанесли декілька ударів по голові
після чого скоїли грабіж. Наразі потерпіла перебуває в відділенні Мукачівської ЦРЛ. По вулиці Ярослава Мудрого у Мукачеві двоє чоловіків, наблизившись до жінки, нанесли їй декілька ударів по голові, внаслідок чого жінка впала, і зловмисники відібрали в неї сумку, в якій знаходилось близько 400 гривень, ключі та банківська картка. В те, що жінку били просто руками, донька потерпілої не вірить. Він зразу почав дергати сумку, коли вона вже впала. Сумку вона спочатку не давала, бо вона була через плече. Вона не могла якби навіть її зняти зразу вже. Потім він почав її бити в сторону голови. Дуже великі ушкодження на макушці і дуже великі над глазом. Повністю розсічена і повністю глаз. Потім вона вже поняла, вона кричала, але людей не було, зовсім не було на вулиці. Потім вона зрозуміла, що їм потрібна сумка, вона якось, як лежала, вона змогла з себе зняти, вона зняла з себе сумку, потім вони ще раз її добили і потім почали втікати. Після того, як грабіжники пішли, пані Надія зателефонувала своїм рідним. Вона витягнула, як вона казала, телефон і дуже багато було крові, вона довго не могла набрати, але... Вона навіть казала, що вона навіть цей період, їй так було боляче, вона не пам'ятає, як вона просто дійшла. Вона дійшла, вона позвонила мені, я підняла трубку, мама зразу вже мені казала, Аліса, відкрой мені двір, мене просто побили. Пані Надія наразі знаходиться у травматологічному відділенні Мукачівської ЦРЛ. Як медики оцінюють її стан, нашій знімальній групі дізнатися не вдалося, оскільки головний лікар пообіцяв надати відповідь тільки через інформаційний запит. Алло, Ярослав Михайлович? Да. Доброго дня, мене звуть Євгенія, я журналіст телеканалу М-Студіо. Скажіть, будь ласка, чи могли б ми від когось, можливо, від вас отримати коментар з приводу, як Надія сьогодні поступила до вас в травматологічне відділення з побиттям? Про її стан дізнатись. Знаєте, я зайнятий на даний час. Наскільки мені відомо, там троє було побитих. Я думаю, що а вам що цікавить вас? Ну, коментар, який стан їхній, взагалі, з чим поступила, з якими травмами? Дайте офіційно, запит ми вам відповімо офіційно. За фактом даного злочину правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 186 частиною 2 Кримінального кодексу України. Наші процеси нападу дані особи застосували до жінки фізичне насильство, яке це вірно нанесені ударів руками в область голови, після чого один із них вірвав жіночу сумочку та разом втекли в сторону железнодорожного вокзалу. Значить, дані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Розпочато кримінальне провадження за статтею 186 частина 2 Кримінального кодексу України. Тобто грабіж, вчинений на попередню змову групи осіб і застосування фізичного насильства. Значить, санкції тут передбачає позбавлення волі на срок від 4 до 6 років. Як відомо, після змін до бюджетного кодексу питання фінансування харчування школярів перших-четвертих класів переклали на плечі місцевих громад. За державні кошти їдять учні лише пільгових категорій. Для більшості районів Закарпаття це стало проблемою, адже коштів у місцевих скарбницях не вистачає. Як вийшли з ситуації на Воловеччині, знає Ірина Ковальчук. У селищі міського типу Жденіїво, що на Воловеччині, лише одна загальноосвітня школа перших-третіх ступенів, у якій навчається 216 школярів. Третина з них – учні перших-четвертих класів. Знімальна група на великій перерві застала їх у їдальні. Кожен день виходжу в столову. Кром плім'яті, все, що тут варять. Молочняті, крупні макарони. У нас молочні готують. Харчування 75 учнів, п'ятеро з яких пільговики, забезпечують двоє працівників шкільної їдальні. 6 гривень на одного чоловіка. На всіх 75-450 гривень. Дуже багато розігнатися не можна. Але стараємося. Нам Воловець загнав циклічне меню двотижневе. Риба раз на два тижні, м'ясо раз на тиждень. Так викручуються кухарі, адже на 6 гривень на дитину не розженешся. Це зрозуміло замало, враховуючи сьогоднішні ціни, але своєчасно перераховуються кошти за харчування, діти харчуються щоденно, немає перерву в харчуванні і так далі. Відділ освіти забезпечує фінансування, так що на даний час проблеми з цим немає. Забезпечити усіх учнів молодших класів Воловецького району повноцінними гарячими обідами за браком коштів у районі Скарбничці не в змозі. Тому вирішили забезпечити школярів так званим гарячим харчуванням. Було розпорядження видано від 29 січня 16 року голови Воловецької адміністрації
і сесією була схвалена програма. Ми голосували за це рішення, що фінансувати майже, не майже, а всі школи перших-четвертих класів, в тому числі Жденівська школа також має фінансування на, але невеличкі кошти, там буквально 6 гривень на одного чоловіка було забезпечено. Тож гарячим харчуванням будуть забезпечені майже 3 тисячі школярів молодшої ланки Воловеччини, принаймні до кінця цього року. А питання фінансування на друге півріччя навчального року депутати наразі не вирішили. І наостанок про приємне і святкове. 14 жовтня відзначається одне із великих християнських свят. Сьогодні відзначають покрови Пресвятої Богородиці. За легендою, коли військо взяло в облогу Константинополь, намагаючись захопити місто та вірників, жителі столиці Візантії у гарячій молитві звернулися до Богородиці із проханням про порятунок. І Богородиця, за оповіданнями, з'явилася перед людьми та вкрила їх своєю покровою. Так Мати Божа вберегла людей. 14 жовтня практично всі віряни відвідують службу Божу у церкві, подекуди приходять на сповідь. Це одне із найголовніших свят в Україні, де донині збереглися сотні одноіменних храмів, починаючи від 18 століття. Свято Покрови – день, коли усі жінки повинні пробачати і робити добрі справи. Крім того, за старим звичаєм, до Покрови завершувався період сватань і приготування до весілля, адже саме цей час вважається найкращим періодом для вінчання. На цьому у нас все. Мирного вам неба над головою і гарних вихідних. На все добре!